Друзі, літо в самому розпалі, а ви не знаєте, де відпочити в Білій Церкві? Не питання. Команда майстрів спорту з денного і нічного відпочинку допоможуть вам в цьому. Друзі, привіт! Наш тур по кращим закладам Білої Церкви продовжується, і сьогодні, в цей класний літній сонячний день, ми тестуємо спай-зону в кафе-барі «Бірюза». Пішли перевіримо. Перше, що хочеться зазначити, це те, що заклад досить масштабний. Це ви можете побачити ось на цій будівлі. Але ми прийшли подивитися на спай-зону, тому нам на другий поверх. Ходімо. Спай-зона – це таке місце, де ви за мінімальні кошти можете провести свій вільний час. А в колі друзів години проходять дуже швидко. В цьому ви переконаєтесь. Ну що, ось ми на другому поверсі. Хочу відзначити, що в дизайні переважає дерево. Також в очі кидаються той момент, що інженери та дизайнери, які проєктували цю терасу, не зрізали дерева, які заважали, а вміло скористалися цим елементом. Тут відразу стає зрозуміло, що приставка, настільні ігри, бар, де можна зробити замовлення, затягнуть тебе надовго. Я навмисно не сказав про кінозону, тому що на це краще дивитись. А ось в цій залі переглядають кіно. Відбувається це приблизно так. Також тут є місце для дітей, де малюки зможуть втілити усі свої задуми в реальність. От, наприклад, батут. А якщо ви прийшли з дітьми, ви можете залишити їх на батуті, де вони класно проведуть час. До речі, спай-зона набирає обертів як місце, де можна проводити день народження. Та це не все, що має спай-зона. Гордістю закладу є два басейни – дитячий та, відповідно, дорослий. Ну що, я пограв. Ходімо подивимося, що цікаво знизу. Поплавати ви зможете по спеціальному замовленню, або ж коли адміністрація закладу влаштовує вечірку. Друзі, мені пощастило, сьогодні спай-зона організовує вечірку, а це означає, що ми класно проведемо час. Ну що, я побіг. Для повного щастя, класна компанія, неповторна атмосфера і море позитиву. Все це я в спай-зоні, кафе-бар «Бірюза». Ну добре, ви йдіть, а я ще трошки залишу. Усі ми знаємо, що греки класно розбираються відпочинку. Але для чого їхати у Грецію, якщо прямо тут, біля церкви, ми можемо насолодитися культурою цього дивовижного народу? Ласкаво просимо в Каліпсо. Дискозона в Каліпсо – це така собі міні-держава, яка живе своїм життям, переважно нічним. Вдало скомбіновані звук та світло змушують відвідувачів проводити вечір саме тут. Вже в вечірній час тут можна послухати гарну музику та насолодитися фонтаном, який цікаво підсвічується ліхтариками. Все це створює неймовірне враження. Прямо з порогу нас зустрічає приємний адміністратор, а праворуч від мене знаходяться фотографії усіх зіркових гостей, які побували в Каліпсо. Серед відвідувачів Каліпсо є і зірки, тому логічно, що одну із стін закладу прикрашають фотографії із зірковими гостями. Найперше, куди я завітаю, це в караоке-зал. Подивимось, які вокальні таланти відпочивають в Каліпсо. Усі зали Каліпсо витримані в грецькому стилі, але особливо я хотів би відзначити караоке-зал. Також велику роль зіграло світло, яке досить оригінально підкреслює фрески, які знаходяться на стінах. Караоке мені подобається тим, що тут ми можемо насолодитись класними піснями в колі гарних друзів. Як тільки я потрапив до ресторану, мою увагу привернуло це фортепіано. Воно має власну історію.
До речі, виготовлена аж в 1711 році і привезена до нас із Дрездена. Тому, мабуть, я до нього притулятись не буду. До речі, стіни ресторану прикрашає мозаїка ручної роботи, яка виконана в грецькому стилі. Якщо ви прийшли з друзями, ви можете зайняти одну із цих затишних кабінок, але я сьогодні сам, тому я йду далі. Меню закладу сформовано досить цікаво. Якщо ви любите українську кухню – не питання. Борщ з пампушками за декілька хвилин. А можливо, ви полюбляєте страви із риби? Для команди кухарів це теж не проблема. А скуштую я сьогодні соковиту телятину із смаженою картопелькою та грибним соусом. Ну що ж, друзі, я вже отримав своє замовлення і хочу поділитися з вами своїми емоціями. Таке враження, начебто над цією стравою попрацював художник, тож мені вже не терпиться скуштувати її. Якби я був в Італії, то сказав би «беллісімо», але я в Греції, і грецькою не знаю, як буде смачно. В Каліпсо існує класна традиція зберігати найяскравіші моменти відпочинку на цій дошці, тож якщо ви впізнали себе на одній із цих фотографій, ви можете забрати її собі на пам'ять. Цікаво, а що знаходиться в кімнаті під надписом «The Room»? Давайте подивимось! У цій кімнаті можна проводити тренінги або прес-конференції, після чого можна зняти краватки і долучитися до перегляду улюбленого футбольного матчу на комфортних італійських диванах. Друзі, а якщо вам по душі відпочинок на свіжому повітрі, не питання, ви можете пройти на літню терасу. Друзі, а зараз ми в храмі усіх клаберів. Ребята, це дискотека! Ну що ж, друзі, наш відпочинок в розважальному клубі «Каліпсо» добіг кінця. Ми отримали масу позитивних емоцій та класно провели час. Чекайте нових випусків відпочинку нон-стоп.